Упродовж 3 днів на Прикарпатті лабораторно підтвердили 33 нових випадки COVID-19. Серед них двоє дітей. Мова йде про 11-річну дівчинку з Івано-Франківська та 14-річного юнака з Надвірнянського району. Під посиленим контролем перебувають заклади соціальної сфери. У 8 будинках-інтернатах області забезпечено посилений протиепідемічний режим. Захворюваність на коронавірусну інфекцію встановлено тільки в Погонянському психоневрологічному інтернаті. Інтернатні заклади, направду, реально забезпечені достатній кількості медичними масками, рукавичками, захисними костюмами, антисептиками, безконтактними термометрами, експрес-тестами та дез-засоби із вмістом спирту. Також забезпечено щоденний скринінг. На Прикарпатті вже запрацювали більше 300 перукарень та понад 70 літніх майданчиків. Відновили роботу 23 агропромислові ринки. Через велику кількість хворих на коронавірус прикарпатські стоматологи досі не працювали. Однак з 22 травня в області планують відкрити стоматологічні кабінети. 30 лідерів ми по захворюваності, тому ми поставили обмеження на відкриття стоматологічних кабінетів. Саме планового лікування, але сподіваюся, що після 22 травня у нас буде відкрита і стоматологія. Крім того, протягом 3 днів на Прикарпатті був зафіксований один летальний випадок. Від коронавірусу помер чоловік 1979 року народження з Івано-Франківська. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».